Далі в нашому ефірі дипломат і міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках Павло Клімкін. Пане Клімкіне, вітаю. Вітаю, вітаю неймовірну Україну з місяцем незламного опору. Так, ми сьогодні на цьому особливу увагу концентруємо, але також стараємося не відпускати з поля зору і поточну ситуацію. Сьогодні у Брюсселі буде екстрений саміт НАТО, на якому буде присутній президент Сполучених Штатів. І вчора Дмитро Кулеба сказав, що Україну на цей саміт не покликали, хоча обговорюватимуть якраз нашу з Росією війну. Чому нас не покликали, на вашу думку? Сьогодні в Брюсселі це насправді не тільки екстрений саміт НАТО. І це не випадково, що якраз місяць нашого незламного опору, колективний захід, збирається в Брюсселі для того, щоб подивитися на свою майбутню стратегію. Сьогодні ж екстрений саміт НАТО, сьогодні так само екстрений саміт Європейського Союзу, і сьогодні Велика Вісімка. Тобто весь колективний захід збирається для того, щоб подивитися, чи робимо ми все правильно, а роблять вони поки що недостатньо, чи робимо ми більше в сенсі активного ангажування, і це дуже важливо для нас. І третє, нам критично важлива солідарність колективного Заходу. Вчора Путін зробив те, що я вважаю виявом слабкості. Він об'явив про переведення розрахунків на газ в рублі. Це він зробив не декілька днів тому, а саме перед самітами. Він намагається залякати Захід. І це реальний вияв слабкості. Що стосується НАТО. Я дуже хочу і над тим працюю всі останні дні, щоб НАТО прийшло від розуміння, ми захищаємо всередині НАТО кожного відповідно до 5 статті, а Україні послідовно допомагаємо в її незламному опорі. Я вважаю, що, по-перше, НАТО має сказати, для нас життя наших друзів і партнерів теж свята справа. Тому ми захищаємо гуманітарні зони і захищаємо гуманітарні коридори. Для того нам потрібна миротворча місія НАТО, розмова про це ведеться, і сьогодні буде ця розмова на саміті НАТО. Для того нам потрібна не просто більше зброї, а більше хай-тек зброї, яка здатна працювати в наших руках. І такі розмови ведуться. Я не буду детально говорити про це на камери. Але також розуміння, що це моральний, я підкреслюю, моральний обов'язок НАТО не просто допомагати Україні і українцям, а працювати разом з нами. І так само я очікую від сьогоднішнього екстреного саміту Європейського Союзу військової допомоги, про 500 мільйонів вже сказали, але Європейський Союз може і має зробити в рази більше. І друге, я очікую дискусій про те, яким чином Європейський Союз зможе катапультувати нас вперед в майбутнє за допомогою Європейського плану солідарності, який має бути крутіший за план Маршалла. Розмови про це, я не скажу, що розмови, а це дійсно вже серйозне обговорення. Ну і, звичайно, Велика Сімка і тема Великої Сімки, стратегія, як можна зупинити Росію, і стратегія, як можна і потрібно, якщо хочете, притягнути Китай на свою сторону. Тобто, як бачите, питань насправді дуже багато. І не потрібно розганяти зраду, ну це не до вас, пане Вадиме, звичайно. Я просто іноді читаю, що у нас пишуть, покликали, не покликали. Після сьогоднішньої розмови, безумовно, будуть дуже детальні консультації, що і як робити далі. І це не про покликали, не покликали. Це насправді для мене про початок спільної роботи.
Дуже символічно в такому разі справді, що на день, місяць, точніше, нашої незламності припадає такий вирішальний день колективного заходу, який буде і НАТО, і ЄС, як ви сказали, і Велика Сімка. І очевидно, пане Клімкін, будуть же ж обговорювати і можливість російського застосування ядерної зброї, тому що з Москви все частіше доносяться погрози жахнути бомбою, наприклад, по Варшаві чи якихось балтійських країнах. Як ви оцінюєте такі ризики? У мене вчора було 3 відеоконференції, і 2 з них за участю відомих представників експертного середовища не з Заходу, а зі Сходу. І вони не просто захоплюються, вони надихаються нашим опором. І вони прекрасно розуміють, що місяць – це дійсно незламний місяць для України. Вони це прямим текстом говорять. А от Росія почала сипатись. Там хтось не з'являється на телебаченні, як звичайно. Там почалися внутрішні дискусії, вони точаться. Хтось вже починає думати про те, що піти зі своїх посад. І Путін, який все більше розуміє, що він загнаний в глухий кут, не потрібно його недооцінювати. Він стає більш небезпечним, і він починає думати про застосування зброї масового знищення. Це може бути хімічна зброя, причому це буде організовано як провокація, але це може бути пряма загроза застосування тактичної ядерної зброї, як у нас, так і до країн НАТО. Тому генсек НАТО вчора спеціально сказав, ми будемо надавати Україні спеціальну допомогу, ми будемо обмінюватись інформацією і ми будемо надавати обладнання, яке допоможе Україні захиститися від застосування зброї масового знищення. І мається насамперед на увазі хімічна і біологічна зброя. І коли мені кажуть, ні, Путін це не застосує, ну давайте згадаємо, що пару місяців тому багато хто не вірив в загальне масштабне вторгнення Путіна в Україну. Тому потрібно бути готовим до будь-яких сценаріїв з цим путінським режимом. І це насправді не просто режим, це диктатура. В цьому і фундаментальна відмінність сьогоднішньої Росії від Китаю. Китай є авторитарною країною, а Росія є вже класичною диктатурою Путіна. Я пригадую, якраз кілька днів тому інтернетом гуляло опитування, точніше, результати опитування росіян на предмет того, по кому треба вдарити ядерною зброєю в першу чергу. І там лідером була Польща, а точніше Варшава. І якраз завтра Джозеф Байден має намір відвідати Варшаву з офіційним візитом. Це фактично найближче до України європейська столиця. Зрозуміло, що це символізм і це дуже символічний акт зі сторони американського президента. А що він символізує? Байден їде до Варшави, щоб підтримати поляків, але одночасно, щоб підтримати нас. Всім прекрасно зрозуміло, що ми сьогодні це східний фланг НАТО. Не Польща як така, а саме ми східний фланг НАТО. І ми реально ведемо війну за світ цінності, які ми поділяємо із всіма. Але Байден хоче показати, якщо Росія піде вперед, якщо Росія буде діяти до опитування, які в Росії показують, що 75% росіян готові уявити собі удар по Польщі, то Росія отримає по яйцях і по зубах. І, відповідно, Польщу і надалі будуть зміцнювати, як зміцнюють Україну. Там встановлюючи нові системи протиракетної оборони, передаючи Польщі можливість захищатися і найновітнішу американську зброю. І це сигнал не тільки для Польщі, це сигнал для литовців, це сигнал для всіх балтійських країн, це сигнал для всього східного флангу НАТО, оскільки Путін хоче, щоб НАТО звернуло свою діяльність до кордонів 97-го року. Він реально вірить в радянсько-імперський маразм, який сидить в головах російського керівництва. І візит Байдена – це в тому числі, щоб показати, цього ніколи не буде. Ми завжди будемо підтримувати всіх на східному фланзі НАТО.
І я вважаю, що сьогодні потрібно сказати, так як ми підтримуємо кожну країну НАТО на східному фланзі, так ми маємо підтримати і реальний східний фланг. І це саме Україна і українці. Після місяця цього незламного і дійсно неймовірного опору, в який, до речі, багато хто в світі не вірив. А зараз всі почали просто поважати українців. Зараз українцями надихаються. Ну, ми самі собою надихаємося. Дякую, Павло Анатолійовичу, за такі розгорнуті відповіді. Героям слава. Павло Клімкін, український дипломат, був в ефірі телемарафону великих каналів і радіостанцій. Ми продовжимо.